Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали з усього наявного озброєння населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського, Богодухівського та Ізюмського районів. Вночі ворог завдав атаки, використавши більше ніж 10 БПЛА на території Богодухівського району. Сталися пожежі. Загинув чоловік 30 років. Зазнав поранення 39-річний чоловік. У селі Гороховатка Ізюмського району внаслідок ворожого обстрілу зазнав поранення 48-річний чоловік. По селу Котляри Харківського району окупанти завдали удару ракетою «Калібр». Зафіксовано влучання в землю. Без масштабних руйнувань та постраждалих. У селі Івашки Богодухівського району обстрілом пошкоджено інкубатор. У селі Глушківка Куп'янського району через обстріли сталася лісова пожежа. У місті Вовчанськ Чугуївського району госпіталізований з пораненням 63-річний чоловік.